Солодке життя пообіцяв вітчизняним аграріям український уряд. На сьогоднішньому засіданні Кабміну ухвалили рішення про суттєві дотації для фермерів. За словами прем'єра Володимира Гройсмана, допомога надходитиме у вигляді доступних кредитів та адресних дотацій. Направляємо 2,5 мільярди гривень на будівництво в країні молочно-товарних комплексів, ферм, господарств, в яких люди самі вирощують в велику рогату худобу. І ми кожній такій родині, то кожному такому домогосподарству, за кожну голову такої худоби заплатимо в рік 2,5 тисячі гривень. 70% вартості посадкового матеріалу буде компенсовано державою. Єдине питання, щоб цей посадковий матеріал був вироблений в Україні. Фактично, якщо хочеш створити сад, будь ласка.